Кожна людина сам обирає свій шлях. У мене брат позивний. Так мене нині звуть. Все дуже просто, воюю за свою країну. Ніби відповідь проста, але дуже змістовна. Якщо я не буду в Маріуполі боронити, то значить скоро то буде в Полтаві, в Києві. І не дай Боже, якщо так все будуть поводити, то тоді й війну так. Так війну не виграти, якщо кожен буде тримати за свою стріху. Так було в роки визвольних змагань. 17 по 20 роки так само було це все. Повторюється історія, йде по колу. Той же агресор, то маємо навчитись з того, що було минулих поколінь. Недружні сусіди, так скажімо. Якщо все дуже просто розкласти, то їм варто розібратися зі своїми дураками і дорогами, і до нас не лізти. У нас людяного більше, а вони те втратили. Вони давно вже в більшості своїй є маса. Люди ті, хто виправдовували терористів, ось що найстрашніше. Тому що в них є діти. І відповідно, якщо вони їх таким чином виховують, то моїм дітям доведеться з ними воювати. Ось що найстрашніше. Те, що ми маємо, це є не що інше, як наслідок відсутності такової занепаду культури та освіти. Жителі Донбасу, якби вони навчалися в проукраїнських традиціях, вони б так себе не поводили і так би не, ну, б не вірили в ті пусті міфи, якими зараз забита їхня голова. От все дуже просто. Якщо у нас буде справжня українська культура та освіта, то у нас не буде подібних проблем. Наша країна – це ми, це люди. Країна – це не що інше, як люди. Те, як ми все будемо будувати, те, які ми будемо запроваджувати порядки, так ми і будемо жити. Шанс, нехай не для мене, але для моїх дітей, жити в дійсно незалежній державі. Жити вільно. На все є воля Божа, за нами правда. Братюня, швидше давай! Сейчас будет подразделение.